Вітаю всіх, хто приєднався до каналу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас сьогодні працюють Ольга Рибак, перекладає мовою жестою, та я, Володимир Гординський. Тож, минулого тижня і, мабуть, ще й цього, а можливо, і наступного, темою, однією темою з тем номер один в Україні буде все ж таки той указ президента Порошенка, який він підписав 16 травня, і він вже набув чинності 17-го. Цим указом, нагадаю, було введено в дію рішення РНБО, яке передбачає санкції проти низки фізичних та юридичних осіб Російської Федерації. На перший погляд нічого такого, але з іншого боку, тема набула величезного резонансу, тому що там серед тих всіх компаній існує певне обмеження і заборона. Це проти ТОВ «Яндекс», популярних російських соцмереж ВКонтакті, Однокласники та Mail.ru. І одразу в інформаційному просторі України почалися певні суперечки, які іноді нагадують. Важко навіть так нормально висловитися, що вони нагадують. Хтось назвав це рішення все ж таки правильно, а хтось обмеженням прав та свободи громадян. Отже, сьогодні ми спробуємо пояснити і розібратися в тим, що відбувається, для чого це було зроблено, чи потрібно це, чи ні, чи були якісь, чи є якісь обмеження прав та свобод людини, чи все ж таки це нормальна практика, і вона дуже потрібна. Отож, представлю наших гостей. Це Олександр Вербіцький, директор IT-компанії Outsourcing Team, Вадим Головчук, співробітник Служби безпеки управління Хмельницької області, управління, Сергій Щук, голова міського осередку Національної спілки журналістів, і Володимир Гарєєвський, громадський активіст. Ну, мабуть, все ж таки, от перше питання для усіх гостей, воно буде однаково звучати. От коли ви почули цю новину, що там блокують, ми сьогодні говоримо по суті в принципі про соцмережі, тому що про них найбільше говорять. Так, коли ви почули цю новину, що все російські соцмережі закривають в Україні, доступ буде обмежений чи там закритий, ваша перша думка? Ну, почнемо, мабуть, з громадського активіста. Доброго вечора. Моя перша думка була позитивна, тому що на глибоке переконання потрібно було ще 3 роки тому зробити цей крок. Забагато є важливих причин, чому потрібно було повністю блокувати. Тут і інформаційна безпека, і економічне питання, тому що ці мережі приносять величезні прибутки країні-агресору. І питання перешкоджання мобілізації електорату, тому що саме через соцмережі країна-окупант здійснює свою підривну роботу. Тому я, як громадський активіст, підтримую це рішення, як давно назріли. Сергій, коли почули? Ну, я коли почув, я, чесно кажучи, оцінив це рішення як дуже погане. Чому? Тому що воно невчасне, воно дуже запізнило, підтримує свого колеги, запізнили з тої позиції, що згадаємо там, коли були загальні блокади російських товарів. Тоді потрібно було це робити. Народу, особливо підліткам, дали можливість 3 роки звикати до них. Да? І з точки зору як журналіста, як видавця, можу сказати, що це підготовлено погане рішення. І то, що воно невчасно, це вже сказав. Да? І підготовчий процес, і освітлення, і процес, який зараз триває, він дуже жахливий, дуже неправильний. Хоч і оправдання, можу сказати державі, що в нас в пострадянських країнах дуже часто так робляться. Правильні рішення, хороші рішення, але вони дуже запізно, дуже неправильно вводяться в життя з поганою підготовкою, з поганим результатом. Але, можливо, краще пізніше, ніж взагалі ніяк? Ну, тобто це, мабуть, цей варіант, так? Пане Вадиме, ви можете, якщо хочете, можете відповідати. Це зрозуміло, вона там. Ну, звичайно, так. Ну, з приводу мого попередника, хочу сказати, що краще пізніше, ніж ніколи. Це основний аргумент, який, в принципі, там всі ці недоліки, да, є недоліки, да, там, можливо, є якісь негаразди, хтось себе там болісно це сприйняв, але рано чи пізно це треба було робити, і, відповідно, це абсолютно правильне рішення. І з урахуванням тих загроз, які є наслідком перебування нашого інформаційного простору під контролем країни-агресора, то, вибачте мене, да, є незручності, але краще пізніше. Що заважало нам це зробити рік назад, 2 роки назад, я 3 роки не назад? І Служба безпеки в даному випадку це рішення приймала. Очевидно, що були якісь певні обставини, але факт того, що рішення прийнято, я вважаю, воно абсолютно правильне. Да, прикро, що воно було прийнято не раніше, його треба було раніше, напевно, прийняти, але воно є, і я вважаю, це досить прогресивно в аспекті виходу України з-під інформаційного впливу країни-агресора. Це надзвичайно важливо і надзвичайно раціонально. Пане Олександре. Доброго вечора всім. На рахунок того, вчасне рішення чи ні,
Краще пізно, ніж ніколи, так. Але якщо ми будемо говорити про бізнес, велика кількість бізнесу дійсно зараз залежить українського від соціальних мереж, від того самого ВКонтакті, тих самих однокласників. Велика кількість бюджетів компаній були на рахунках компаній, які заблокували. І рішення було прийнято, здається, в перший день, і через два дні у нас вже все заблокували. Тобто, якщо в мене оператор «Київстар», в мене вже там через день в мене вже не було доступу до цих соцмереж. Що це провокує для бізнесу? Бізнес починає шукати виходи, правильно? Тобто, перше, мені треба забрати кошти. Друге, в мене там є клієнти. Правильно? В мене є робочі місця, я повинен платити заробітні плати людям. Мені треба якось викрутитися. Бізнес починає. Перший писати інструкції, як же нам скачати VPN і зайти в однокласники і ВКонтакті, як зайти. Друге, як скачати якийсь браузер для того, щоб швидше зайти в соцмережі. Напевно, ситуація була трошки не така, якби сказали, дивіться, у вас є 2 місяці для того, щоб трошки диверсифікувати і, можливо, ваших клієнтів вивести, кошти вивести, можливо, переключитись на інші канали продаж. Тобто для бізнесу, я рахую, це рішення, ну, взагалі неприйнятне і воно мало, як мінімум, бути анонсоване бізнесу там за 2-3 місяці, тому що я знаю, велика кількість компаній зараз просто скорочується або закривається через те, що на даний момент вони не мають клієнтів і не мають змоги доступу до цих клієнтів. А з другої сторони, ми побачимо Google тренди, які ми зараз транслюємо в Facebook Live, і я у своїй сторінці у Фейсбуці можете підписати, коментувати, подивитися. Ми там розмістимо Google тренди, і в нас зараз запити VPN та як зайти в однокласники і ВКонтакті на першому місці, напевно, в Україні. І настільки по трендам воно швидко зростає, що ми зараз зробили аналітику як і для Служби безпеки України, так і для всіх інших, взагалі не зрозуміло, тому що всі скачуть VPN, тобто ми не будемо розуміти, звідки людина заходить в інтернет, що вона в інтернеті робить. Тобто, з однієї сторони плюс, з іншої сторони мінус. Ми не будемо отримувати ніякої інформації. Але, ви не будете розуміти, але, мабуть, ті чи ці програми, вони будуть розуміти, звідки люди. І ми не знаємо, як вони будуть використовувати цю інформацію. Дозвольте, так, будь ласка. З огляду хочу сказати, ми раніше, ви вже розуміли? Чи в нас були якісь додаткові можливості, чи там, допустимо, нашої української спецслужби були якісь додаткові можливості ідентифікації користувачів там соціальної мережі ВКонтакти чи однокласники, то я вам відкрию таку невеличку таємницю, їх не було фактично. І будь-які, от немає в нас, якщо, допустимо, ми бачимо там в соціальних мережах, людина вчиняє там злочинну діяльність в плані там поширення якоїсь там антиукраїнської інформації чи там публічних закликів. У нас в Україні немає якогось там представництва там компанії, там однокласників, так що вони там не змогли зробити там підготувати запит і нам дали відповідь, що користувач є такий та такий. То таких можливостей не було, і їх немає. І там в плані співробітництва, зато російським спецслужбам вони цю інформацію з задоволенням дають безпосередньо в онлайн. Там проблем немає. Я з вами 100% згоден. Це рішення правильне, але його треба було зробити сьогодні і сказати: дивіться, ми 1 вересня все блокуємо. Дані як були в російських спецслужб. За 3 місяці вони з цими даними все одно вони в них є, правильно? Але ж з іншого боку, по суті, в будь-кого було достатньо часу, 3 роки, тому що я, наприклад, розумів, що рано чи пізно це має статися. Так? Ось і воно сталося. Тобто, хто хотів, той ще 3 роки назад повидаляв свої аккаунти з однокласників, там з ВКонтакті, так? Хтось, можливо, залишив там з інших міркувань там десь посперечатися з росіянами, так, довести їм там щось доводити, або не знаю. Дивіться, дозвольте кілька ремарок. От є представники IT-галузі, допустим, для прикладу, от, предметно показати, чим відрізняються там соціальні мережі, там Twitter, так називаємо, чи там Facebook від однокласників і ВК. Ну, для прикладу, такий предметний приклад. От ви не задавались колись питанням, чому в Твіттері, допустим, там, чи там в тому самому Фейсбуці набагато менше антиукраїнських матеріалів? Ну, технологічно, так. Вікова. Ні, питання не в тому. Питання чисто технологічне адміністрування соцмережі. Якщо в Фейсбуці з'являється антиукраїнський матеріал там, з пропагандою терористичних організацій ЛНР, ДНР, і накаплюється кілька скарг до адміністрації Фейсбук, Фейсбук цю інформацію блокує, видаляє. А ВК її однокласники не видаляють. Вони, наоборот, найбільше ще просувають її там, цю інформацію, аби вклинити сюди в інформаційний простір. Це такий конкретний приклад, чим відрізняється там, в чому загроза. От. Ну, це лише із-за того, що адміністрували росіяни. Тому що я можу навести приклад 13-го року, 14-го року, коли я особисто робив пости українські, патріотичні, ВКонтакті, і ВКонтакт їх блокував.
І грубий такий приклад, да, там, коли наші українці придумали таку фотожабу, там, що от, хто голосував в Криму за, за референдум, то от, телефонуйте по такому-то телефону і там залишайте скарги, там, хочете поза чергою отримати паспорт, хочете в три рази більшу пенсію і так далі. Тому, ну і телефонуйте на такий-то номер. Да? А номер був, який збирав на українську армію гроші. Да? Контакт це моментально блокував, без всяких скарг. От ви, да? Сам відповідаєте на своє питання. То такі речі є, але в контакті теж можна поскаржитись, наскільки я знаю, і теж, якщо там правильний буде адміністратор, і він відключить чи то групу, чи то, знову ж, особистість і так далі, тому подібне. У нас ж ті ж самі проблеми свій час були в Фейсбуці, що Фейсбук, головна контора і Гуглу знаходились в Москві. В Росії, ну, да? І це теж була проблема. Тому тут, як би сказати, потрібно дивитися на це трошки ширше, але те, що в ВКонтакті і в Однокласниках, і в Яндексі, це ворожа нам компанія, яка робить ось стільки позитиву, а скільки негативу, це інше питання. Але знову ж, перепригну на попереднє запитання, 3 роки людям давали можливість придивитися. І у нас вже все-таки люди не настільки патріотично виховані, в них є свої життєві проблеми. І вони, хтось перестав ходити в контакті, але коли бачать 1 рік це роблять, 2 роки в однокласники працюють і так далі, тому подібне. І молоді там простіше спілкуватися. Да? І я звинувачую однозначно і президента, і СБУ, і це саме Раду безпеки в тому, що це затягнуте дуже питання було. Ну, мене, от, до речі, питання до СБУ. Окей, хорошо. Рішення вже прийнято, в принципі, можливо, напевно, зворотньої дії воно в нашому випадку не дуже буде й мати, тому що це трохи політичне рішення. А як ви плануєте, або будете, або можете ще ви боротися з тим, що трафік ВКонтакті не буде падати, а буде рости, тільки ми тепер взагалі не будемо розуміти, хто туди заходить, тому що всі будуть використовувати, не знаю, Darknet якийсь, VPN якийсь. Як ви будете зараз це відслідковувати? Я зрозумію питання. Ну, дивіться, я не можу говорити за всю службу, я в даному випадку говорю як там за громадянина України і можу там висловити свою думку з цього приводу. Ніхто з цим боротись не буде. Люди, якщо там є дике бажання там користуватись там ВК, там однокласники, будь ласка, там використовувати ці браусеки, там різні способи технології обходу цієї заборони. Це інша справа, коротше. Ми це, я думаю, ті люди, які приймали рішення, вони це чітко розуміли, коротше. І, в принципі, ми, якщо людина користується там цією соціальною мережею, це не є якесь порушення законодавства. Дану карати випадку, за це не будуть, наскільки, ну, я розумію. Карати немає відповідальності, ну, за це. Принаймні, справа, є заяви РНБО, є заяви СБУ, що карати людей за це не будуть. Да, якщо читати там щодо, ну, дослівно указ президента, він стосується провайдерських структур. Вони повинні заблокувати доступ до цих мереж. Люди мають бажання, хай користуються, але справа в тому, що в будь-якому випадку, як би там не було, я так вважаю, що об'єм користувачів, кількість користувачів та соціальних мережах, ну, зменшиться і, можливо, зменшиться, на це, в принципі, і очікується, на цей розрахунок робиться. Ну, дивіться, от керівник служби з питань інформаційної безпеки Ради нацбезпеки України Валентин Петров заявив, що через блокування пошукової системи Яндекс в Україні Яндекс втратить більше 120 мільйонів доларів. До речі, теж це от, ну, сказали, ви, здається, сказали, що це питання грошей. Ми фактично, ну, тобто це, це фінансова складова. Вроді би, знаєте, здається, ми користуємося там соціальною мережею однокласники, користуємося безкоштовно. Ну, ніби гроші не платимо там, але ж ми ж розуміємо, на чому заробляє гроші там та сама соціальна мережа. І вони заробляють гроші, і заробляють досить потужні гроші. І ці гроші йдуть в країну агресора. А на чому ви рахуєте, заробляє гроші соціальна мережа? Ну, на рекламі в основному. На рекламі. А да. Хто запускає рекламу в цій соціальній мережі в Україні? Я розумію, про що ви говорите. Кажу, ви маєте на увазі, що багато є айтішних компаній, які спеціалізуються. Різних компаній, не тільки айтішних. Є просто бізнес, який, наприклад, має швейний цех в Хмельницькому, правильно? Безумовно. І він зробив... А які проблеми в цьому бізнесу створити там в Фейсбуці? В цьому бізнесі немає якось проблем створити, але їм треба створити, це було 5 місяців назад або 6 місяців назад, але для цього їх треба було попередити, правильно? Їм треба було підготуватися. Ви говорите про одну сторону медалі. Є інша сторона медалі. Тобто, в даному випадку прийняття цього рішення був врахований якийсь елемент раптовості, так? І це виправдано, в цьому теж є якесь правильне. А як ви гадаєте, для чого цей елемент раптовості? Мені цікаво. Дозвольте, я скажу думку, чому я вважаю, що потрібно було робити раптово. Тому що є ще таке важливе питання, як
культурний фон. Тому що, ну, як на мене, найнебезпечніше в соцмережах – це те, що молодь сиділа постійно в цьому російському середовищі. Це дуже хитро якісно було зроблено, тому що це насправді перша вістря інформаційної атаки. Наприклад, школяр підписаний на якусь там групу, сторінку «Смішні анекдоти». Там щодня смішні жарти, він заходить, він звик до цього. І раз на кілька днів там йде антиукраїнський жарт. Карикатура на президента, услышьте Донбас, прощайте нісенітниці. Він підспідово це сприймає як щось нормальне. Аналогічна ситуація була з однокласниками. Ми всі родом із СССР. Всі, хто народився до 91-го року, вони підписники в цій групі. Вони звикли і час від часу там постійно нав'язуються ці ідеї, братські народи і так далі, і так далі. Тобто найтонший вид пропаганди йшов. Тому що коли забороняли російські канали, там все було явно. Є Дмитрій Кисельов, який несе нісенітницю, зрозуміло. Тут це все робиться дуже якісно і непомітно. І тому, якби сказали, у вас є 3 місяці перейти, зрозуміло, за 3 місяці всі ці групи виникли б в Фейсбуці, і коли ну, вони б мігрували. А так зараз людина... Але вони зараз мігрують. А вони так само все мігрують. Мігрують, але так само не створено цих майданчиків. Тобто, коли людина заходить, він, ну, його не чекають там, що ось у нас мільйонна група смішні анекдоти, заходьте, ми тут будемо далі займатися цією пропагандою. Тобто, через місяць вона буде Росія не встигла створити ці майданчики. Коли людина заходить, вона що цікавить? От в мене знайомі друзі, я опитував, що зареєструвався в Фейсбуці, що шукаєш? Футбол, підписався там на футбольні новини, підписався на новини Хмельницького, на нормальні групи, які зараз існують. Тобто цією раптовістю не дали агресору можливості підготувати майданчики і далі маніпулювати свідомістю. Тому я підтримую те, що це зробили раптово. Окей, так вони так само зараз його підготують. Яка різниця? Але люди вже зареєструвалися. Група в Фейсбуці, та група в Фейсбуці створюється і далі просто йде таргетована реклама по номеру телефону, який був зареєстрований ВКонтакті. По номеру телефону йде таргетована реклама. Ви були підписані на смішні анекдоти. Тепер ми в Фейсбуці. Ну, все нормально, а які проблеми? Ну, я теж би не до кінця погодився. Теза те, що гроші – це вирішально. Ні, мені здається, гроші, які загубив Яндекс, там ВКонтакті, Однокласники і так далі, тому подібне. Це 10-те питання. Саме головне – це те, що Володимир говорив, ідеологічні питання. Безпом. Ті, які якраз на молодь, та яка, як мочалка, як кажуть, це саме впитує все в собі, і там дуже легко їх ними маніпулювати. Да? З цим погоджуюсь. Але з те, що раптовість виправдана, та раптовість можна було підготовчу роботу зробити за 3 дні. Вже пройшло в нас майже тиждень, да? Дякую. Але держава, Міністерство інформаційної політики, інші структури не готові до того, щоб нормально людям, українцям, які сидять в соціальних мережах, сиділи в російських, пояснити, роз'яснити. Немає. Цим займаються волонтери. І якщо держава не хотіла говорити ну, такі ну, досить екстремальні речі, що ну, ВКонтакті – це структура, яка створена ФСБ в Росії, да? А Фейсбук – це ФБР в США. Да? Я розумію, що президенту, можливо, не варто про це говорити, але для цього має бути все рівно підготовча ситуація, і люди, які будуть це озвучувати, нести. В даному випадку це величезний мінус в підготовці, в тому числі до цього рішення. У мене така аналогія, це як з блокадою була. Да? Всі торгували. Да, не можна сперечатися, як почалась блокада, як її підсилювало, да? Але з бухти-барахту президент, прем'єр-міністр і всі інші за день чи за два поміняли точки зору. Це величезний мінус нашій державі. Величезний мінус тим людям, які в кабінеті міністрів, які в службах, які відповідають за нашу національну безпеку, за безпеку інформаційну в даному випадку. І тут, ну, насправді, я завжди казав і говорив, що проблема будь-якої влади – це те, що вона ніколи нічого не пояснює. От прийняли щось і не пояснили, а потім вже народ собі щось там вигадує і думає, чому так, а не так. Але разом з тим, ми зараз говоримо про там, це добре, недобре, обмежили права, чиїсь не обмежили. Але на сайті президента України вже підписують люди петицію. Так, її, до речі, зараз вже розганяють, ну, як от Центр миротворець аналізує це все і говорить, що бойовики ДНР розганяють цю петицію, щоб повернути, тобто це повернути доступ, да, до ВКонтакті, однокласників. Як на мене, це, мабуть, свідчить про те, що все ж таки Росії дуже важливо, щоб Україна працювала ця мережа. А ВПН, ну, обхід, так, ну, я думаю, що багато хто просто не захоче цим займатися. Я думаю, це трошки раніше пояснювати. Так. Тобто, або коли ми прийняли це рішення, правильно, людям треба пояснити було. Наприклад, президент, без різниці хто, окей, кабінет міністрів, має пояснити, що причина тому, чому ми закриваємо, така. Якщо ми будемо там реєструватися і там працювати, можливо, будуть такі наслідки.
давайте ми перейдемо в альтернативні соцмережі, не знаю, українські, вже є там 5 соцмереж, там українці називаються у нас, Facebook, ВКонтакті, і давайте ми також допоможемо бізнесу. Ми якось допоможемо бізнесу для того, щоб вони також швидше перейшли в якісь інші соцмережі. Я не знаю, як це мало бути, але це, якщо ми хочемо задовольнити усіх, правильно? В першу чергу це наш народ і наш бізнес, то треба було трошки по-іншому до цього питання підійти. А ми зараз провокували як? Ми заборонили, якщо ми подивимося стрічку у Фейсбуці, велика кількість людей, вони підтримують свободу слова, і вони спеціально почали реєструватися в ВКонтакті і Однокласників. Тут вже ми кажемо, Росія буде, але наші люди цього не зрозуміли. Для чого це? Рішення правильне, так. Але ну, з цього приводу там, з приводу там порушень принципу. Давайте я вас переб'ю, бо в нас є дзвіночок. Зараз так. Ми послухаємо. Доброго вечора. Ви в прямому ефірі, слухаю вас. Доброго дня. Добрий вечір. Є запитання. Так, будь ласка. Я працювала в Однокласниках. Ви, звичайно, заблокували. Ну, не ви, ну, скажімо так. Так, указом президента. Тепер так. Я вже 5 разів пробувала реєструватися в Фейсбуку. І постійно блокує. Як з цим можна далі працювати? Це до айтішників питання. Я вибачаюсь, а що саме вас блокує? Вже VPN включений. Чому Facebook блокує? Ну давайте так, я зараз так на це питання вам зразу не відповім. Ми проводимо пряму трансляцію, Олександр Вербіцький в Фейсбуці. Ви можете задати мені особисте питання, я думаю, ми сьогодні ввечері вам допоможемо. Я не думаю, що це питання, що Facebook блокує, це якесь технічне, напевно, питання. Можливо, так. Це просто... Ні, ну чому ж технічне? Ну, але це ще один із... Фейсбук, торгові сторінки, я настільки розумію. А, ну на Фейсбуці просто немає таких чітких правил торгівлі, тому там ви таку діяльність, скоріше всього, настільки якісно здійснювати не зможете, як ви робили в Однокласниках і ВКонтакті. Ну, хорошо, закрили Однокласники і ВКонтакти, а тепер як працювати? А це вже не до мене питання. У мене був настроєний бізнес 4 роки. І в один прекрасний момент все пішло. Я теж погоджуюся з нашою слухачкою, хмельничанкою, що, знову ж, і це підтверджує те, що навіть підготовчої питання не було. Да? І звернутися, можливо, варто було тільки до волонтерів, щоб вони, наприклад, організували всіх бажаючих, щоб вони їх навчили правильно зареєструватися, показали додаткові можливості чи в Фейсбуці, чи в Твіттері і так далі, тому подібне. Але навіть таке дрібне питання, яке не потребує великих ресурсів, показує про те, що ну, нікчемно в черговий раз в нас воно зроблено. Дивіться, я пропоную рішення, ми будемо говорити про проблеми, можемо говорити довго, воно прийняте. Давайте, можливо, ми підготуємося. Якщо у вас буде колись час, ми або в Фейсбуці знімемо відео, або вас покажемо на телебаченні, які можливості можна використовувати в Фейсбуці тому самому, можливо, якісь інші можливості для інтернет-магазинів. Тому що дійсно зараз такого 100% рішення немає, тому що в Фейсбуці немає такого функціоналу для того, щоб займатися торгівлею та, в принципі, на 100% зараз вам рішення не скажу, але ми можемо підготуватися і виступити, можливо, якісь альтернативні рішення дамо, які зараз доступні, які поки не заблоковані. Я зрозумів, але, чесно кажучи, моя думка, якщо б в мене був 4 роки бізнес в якійсь соцмережі російській, я б вже давним-давно вів би бізнес в Фейсбуці і все було б чудово. Дозвольте. Будь ласка, так. Дивіться, ну, однозначно, що це рішення, воно якесь боляче, і боляче айтішним компаніям, які працювали в цій галузі, боляче людям, от як до нас телефонували, якщо Машкенка, що був розгорнутий бізнес, напрацьований там в соціальній мережі, але ж, ну, ми воююча країна. Боляче тим родинам, які втратили годувальників, боляче тим підприємствам, які працювали на російський ринок і припинили постачати те, що почалися збройні конфлікти і почалися збройні дії з Росією, підтримані Росії. Боляче, да, боляче, але рано чи пізно це треба було робити. І в зв'язку з цим, ну, якщо ми в воюючій країні, якщо ми в стані війни, то ж вибачайте, ну ми мусимо якось переорієнтовувати свій ринок. Ви йдете в політику, так? Я говорю про те. Я кажу, давайте ми якось вийдемо з цієї ситуації. Да, давайте ми будемо виходити спільно, ситуацію. Ви хочете починати конфлікт, а я пропоную давайте не про політику, ситуацію. Давайте тоді про бізнес. Окей? Да. Ну, можливо, знаєте, є такий Дмитро Копій, так? Проєкт-менеджер порталу Online.ua. І його навіть вже там передрукували багато видань, і його думку, так? І що він з цього приводу сказав. І, до речі, доволі цікаві такі моменти він замітив, що про якраз рекламний бізнес в інтернеті в Україні, так? Ну, він там бере, наводить приклад Європу та США. На сайті з відвідуваністю в 10 тисяч чоловік лише на одному рекламі AdSense у Google, так, можна заробляти 2-3 тисячі доларів в місяць. В нас, щоб такий дохід отримати на сайті, потрібно 60-80 тисяч людей унікальних, так, відвідувачів на місяць. І взагалі він говорить про те, що саме росіяни, російські соцмережі, вони вбили наш
інтернет-ринок, вони демпінгували ціни, і ціна реклами, і ви як фахівець, ви маєте знати, що ціна реклами кліку з України, в тому самому Google, вона набагато нижча, ніж людина, яка клікає в Росії. Росіяни створили такі умови, що в нас копійки це коштує, і будь-яка IT-компанія могла б заробляти набагато більше, але через росіян вона не може цього зробити. IT-компанії не почали заробляти менше, частіше всього. Почали заробляти менше, такі як слухачка нам телефонувала. Тобто в нас з цим проблем немає. Ми можемо опублікувати рекламу в Фейсбуці, ми можемо опублікувати рекламу в Гуглі, що ми більше всього і робили. Тобто, якщо ми беремо соціальні мережі ВКонтакті і Однокласники, це там маленька наша доля і відсоток, і ми без питань орієнтуємося. Я мав на увазі за такий бізнес, як тільки що зателефонувала нам жінка. А якщо ви кажете про ціну кліка, так. Якщо ми візьмемо ринок США, ціна кліка зробити сайт коштує $100. Якщо ми візьмемо ціну кліка в Україні, ціна кліка зробити сайт коштує $20. Але зробити сайт в Україні коштує від $500. А зробити сайт в США коштує $10,000. І тому, в принципі, так, ми дуже хочемо, щоб реклама була дуже дорога, але в такому випадку нею ніхто користуватися не буде, якщо вона буде настільки дорога. Це ми, якщо порівнювати США, а якщо порівнювати, добре, а порівнювати з Росією, чому? Ні, порівнювати з Росією так само, там 10 разів вона дорожча та реклама, чим у нас. І все через те, що якраз Mail.ru... Ні, це не перевірені. Яндекс, це не перевірені цифри, я вам покажу дані, де вона не в 10 разів дорожча, я навіть думаю, в 2 рази не дорожча. Думаю, ціна така сама. Багато от на хмельницькому сайті є, проводилися опитування, які соцмережі будете використовувати через от цю всю ситуацію. Ну і насправді, такі результати там у Фейсбуці дорожче, я вам зразу кажу. Я зрозумів. 31,80, 200, всього 650 людей проголосувало, 207 натиснули там, обрали Фейсбук. Більшість, тобто там взагалі ще 13-69% вони взагалі вже давно не користуються, тобто проблем як такої немає. Але разом з тим, 17,5% респондентів обрали варіант «буду обходити блокування». І в мене ось питання, чи, мабуть, до вас, пане Вадим, обходить людина блокування, окей, вона, за це ніякого покарання не передбачено, так? Але разом з тим, сервера ВКонтакті, Однокласники, вони знаходяться в Росії. Uh-huh. Наскільки це небезпечна штука для простої людини? Як можуть її дані використати? Чи взагалі, якщо вони будуть обходитися блокування, ніяк не використаються? Ну, треба врахувати той момент, якщо ті особи, там, в даному випадку, там, російські спецслужби, не організований цей механізм, чітко налажений вже кілька років тому, вони мають доступ до там, особистої приписки цієї особи. Якщо у випадку там у них є потреба. Ну так, в них ще навіть минулого року закон такий вступив. У них без проблем там особисту приписку через всю соціальну мережу, через цей аккаунт витащити, це не є проблемою взагалі для них. Розумієте? Які загрози? Буде там підмінена IP-адреса, тут таких якихось наслідків, в принципі, ніяких немає. Надзвичайно нічого немає. Але в той же час ця людина буде залишатись там, скажімо, об'єктом інформаційних. Маніпуляція з боку росіян, з боку Росії. От мій колега виступаючи теж сказав, що з приводу того, що от там є, ми бачимо там лента, там анекдоти, так, а там серед тих анекдотів, з 20 там анекдотів один там виходить такий спеціальний, який там щодо компрометує там популяризує ДНР, і тому подібне. Ви думаєте, це спроста? Ні, справа в тому, що це не те, що там спецслужба сидить і це готує. Там на грант, в Російській Федерації на грантових умовах так називаємо легендарні, так називаємо фабрики тролів, які там спеціальні люди, які там з категорії там лінгвістів, які готують ці інформаційні матеріали, в такому контексті там малюнки спеціальні. От то, що ви займаєтесь в плані реклами, вони займаються іменно в політичному аспекті на грантові гроші для якогось там психологічного впливу на середовище там українського населення. Це от в цьому і загроза сама полягає. Для нас проблема ще в бізнесі в чому? Якщо люди будуть використовувати ВКонтакт через анонімайзери, ми також не будемо розуміти. Тобто в нас була якась статистика. Ми розуміли, що в нас є людина, яка заходить в Україні, наприклад, в соціальну мережу ВКонтакт або Фейсбук, і ми можемо на неї таргетувати рекламу. Безумовно. А зараз ці люди будуть заходити, з Великобританії він зайшов один, другий з США зайшов, другий з Германії. Тобто бізнес також не буде розуміти, що в принципі там виходить і хто туди заходить. Так що. Можливо, ціна кліку тоді буде дорожче? Ні? Я думаю, що ми взагалі не будемо знати, на кого таргетуватися. Угу. ВКонтакті буде це розуміти, я думаю, тому що, в принципі, в нас же на сторінці написано, з якого ми міста, правильно? У нас написано, що я там такий-то зареєстрований ВКонтакті з Хмельницького. Так, вони будуть це знати. Як вони будуть використовувати? Тепер, вони це більше можуть використовувати, тому що в рекламних цілях, я не знаю, що вони дадуть для рекламним агентствам.
Тому це для бізнесу також не дуже гарно, що люди почнуть працювати і не заходити в інтернет через VPN. Тому що коли вони будуть заходити через VPN, ми і в Фейсбуці не будемо розуміти, звідки ці люди. Тобто це вже буде культура в людей певна. Люди вже будуть просто, вони зайшли, використовуючи VPN якийсь, правильно? Або використовуючи якийсь браузер, наприклад, Opera. І ми не знаємо, хто вони. Тобто вони такі незнайомці для всіх в інтернеті. І ми не можемо їх таргетуватися, ми не можемо їх відслідкувати по айпішнику. І вони потім можуть, там, сидячи тут в Хмельницькому, він може там 100% проводити якусь ще не дуже гарну діяльність, в принципі. Для нас це не є проблема. Дивіться, от я для прикладу хочу сказати всім присутнім, там, співрозмовника. От в 2014 році звертало увагу, от створилась у нас така група ВКонтакті «Хмельницька Народна Республіка». Так. Бачили, так? Так, звичайно. Ну, певно, звертали увагу. Вона була не дуже популярна, але ти не знаєш, про неї писав дуже. Да, вона була створена, да? А от аналізували, ну, по-перше, вона була створена, там переважна більшість тих, хто там долучився до цієї групи, це були не мешканці Хмельницького. От, тим не менш, вона була створена, вони там намагалися її попереалізувати, і так, шляхом аналізу, там, з певною долею достовірності можна стверджувати, що це, в принципі, такі групи були створені там з прив'язкою до кожного там було багато центру. Цих народних республік, і Хмельницька, зокрема, також так було. Да, такі групи були. Походження цієї всієї роботи – це з Російської Федерації, в цьому і загроза. Там багатоаспектно. А як ми будемо працювати з тим, щоб в Фейсбуці такі групи не з'являлися? Фейсбук в більшості випадків блокує такі групи. Окей. Ну, вони, в даному випадку, от ми сталкувалися, я не можу там 100% вірогідністю, там, з гарантованою там 100%, але справа в тому, що Фейсбук, він не дозволяє поширювати там антиукраїнські матеріали там з публічними закликами до зміни територіальної цілісності конституційного ладу. В даному випадку, ну так, це, скажімо, такі слова, як згідно законодавства, а так, що близько до життя, це інформаційні матеріали, які популяризують діяльність терористичних організацій ЛНР, ДНР, в даному випадку, там, виправдовують російську агресію відносно України. Ви ж бачили, наскільки... Окей, сьогодні перевіримо. Я не вникав на 100%. Ні, сьогодні подивимося. Сергію запитання, так? Ні, я хотів підтвердити те, що то, що російські соцгрупи для нашої України, з якою воює Кремль, да, ворожі однозначно, тут питань даже близько немає. Да? І то, що вони величезну шкоду роблять на фоні, знову ж, невеличких, тут теж спору нема. Та ж сама Росія, скільки заборонили українських сайтів, скільки блокування стоять. Та вони свої там забороняють, і там немає такої петиції не збирають ніякі. Вибори в ці вихідні дні в Іраку, да? Працює тільки Інстаграм. Всі інші соціальні мережі заблоковані. Це не винахід України. Да? Згадаю Другу світову війну. І фашисти, і радянська влада за зберігання радіоприймачів що робила? Розстрілювали тих і тих. Ну, да. І радянська влада розстріляла, і фашисти стріляли. Да? Це ідеологічний завжди був інструмент. Да? І знову ж сьогодні, навіть після того всього, ну, як на мене, аналізу, і всіх керівних органів нашої України, да, що є промахи і так далі, тому подібне. Але я зараз в черговий раз, мене турбує, що держава не робить нічого, щоб поправити цю ситуацію. Для того, щоб знову ж там, створити якісь об'єднання на різних площадках, не тільки в соцмережах, да, для того, щоб бізнес направити по-іншому працювати. Да, можливо, вони там не подумали, 3 роки не думали, да, я перепрошую, і 3 роки в нас гинули хлопці, і в тому числі за соціальних мереж, тому що відслідковували рідних і близьких, тому що відслідковували їх на вогневих позиціях і так далі, тому подібне. І це жахлива штука, да, через 3 роки, добре, схаменулися, згадали і так далі, але робіть хоч зараз вже щось. Це, знову ж, не питання тільки до СБУ, це питання до Турчинова, до президента Порошенка і так далі, тому подібне. Не робиться нічого те, що можна було б з цього негативу перенаправити. Перенаправити людей, які не зорієнтувалися. Більшість наших хмельничан, мене турбує, вони не розуміють, чому. Да, ворог, що? Вони не розуміють даже шкоди, яку наводить їм конкретно чи їхній сім'ї. Дякую, Сергій. Це ми зрозуміли так, що багато те, що я казав, багато того. Я думаю, разом з газетою всім, або є, вибачаюсь, є, можна зробити дійсно якусь публікацію і навчити людей правильно. Можна буде все. Я вам дякую. Дякую всім, хто ці 35 хвилин приділив своєї уваги. Все буде добре, до зустрічі.